Якщо ви йдете в взуттєвий магазин, вам ці слова 100% знадобляться. Якщо фільм вам сподобався, ставте лайк, коментар, субскрипцію, заобсервуйте, зафолуйте, а ми починаємо. Номер 1. Обцаси. Це підбори. 2. Розмір бута. Розмір ноги. Трампки. Кросівки та кеди. Клапки. Капці та шляпанці. Кладка. Устілка. Пласкостоп'я. Пласкостопість. Дінь добре, хотіла б купити обцаси, але мам пласкостоп'я. То так і дуже. Nie, chciałabym max 9 cm. A jaki ma pani rozmiar buta? 37,5. A nie 40? Nie, 37,5. Okej. To proszę zobaczyć te. A ja chciałabym czarne. Proszę. Chciałabym inne czarne. Proszę. O, te ładne. Tak? To te chcę. 1000 zł. A... jednak nie chcę, wiecie. Ja podziękuję. Jeśli film się nam spodobał, zostawcie lajk, komentarz, subskrypcję, zaobserwujcie, zafollowujcie, a my się żegnamy. Simpa, pa! Siemano.